Без медалей, але із задовільним результатом дніпровські фігуристи Артем Даринський та Софія Голюченко, які виступали в Пекіні, повернулись додому. Для дніпрян це були перші Олімпійські ігри у кар'єрі. На відпочинок спортсмени часу не витрачають і вже готуються до наступних змагань. Які враження від Олімпіади та куди фігуристи планують рушити далі, знає наша Вероніка Лобанська. Разом на льоду і нерозлучні навіть під час інтерв'ю. Артем та Софія – єдині спортсмени з Дніпра, які потрапили на Олімпійські ігри. Виступали у командних змаганнях. Серед 10 колективів стали 9-ми. Та результатом – задоволені, бо зізнаються, часу підготувати номер майже не мали. Кожна пара готувала якусь определену програму для іменно Олімпійських ігор. Тобто у нас такої можливості не було, тому що ми катаємося тільки півтора року, і у нас до сезону поставити якусь определенную программу под Олимпийские игры возможности нет, да и времени тоже. Мы откатали только 2 тренировки. Найважчим на змаганнях було навіть не виступити, а дійти до ковзанки, згадує Софія. За територію олімпійського містечка виходити зась, а тести на ковід треба було здавати щодня. Основна складність була це не здати положительний тест. Вот основна складність була. В цілому ми виходили на льод достатньо уверенно, практично не нервничали, тому ми знаходились либо в деревні, либо на катке. На льоду спортсменам довелося змагатись із титулованими фігуристами з Сполучених Штатів Америки, Канади та Китаю. Виступ дніпрян судді оцінили у 53,65 бала. Даже попадання в ці 10 стран, я вважаю, це дуже великий успіх для нас, для нашої країни. На Олімпійських іграх ребята відкатали чисто так, як і хотілося б. На даний момент це максимально можливий результат для нас. Артем та Софія були наймолодшими на Олімпіаді. Йому 20, їй лише 17. Це пара, яка могла б виступати ще по юніорам в цьому році, але прийняли таке рішення, що вони можуть составити конкуренцію взрослим спортивним парам. Ми, по-перше, були наймолодшою парою. Во-вторых, другие пары, они по мастерству намного выше нас, они катаются дольше нас. Там пар уже некоторым по 30 лет, они уже катаются в лет 10, как минимум. Фігуристи впевнені, це не остання їхня Олімпіада. Здобути омріяне золото таки зможуть. А поки що Артем і Софія готуються до чемпіонату світу з фігурного катання, який пройде у Франції вже у березні. Ніка Лобанська, Андрій Замковий та Андрій Миронюк. Деталі.